Все більше небайдужих українців долучається до волонтерського руху фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» з підтримки мирного населення Донецької області. Досвідчені психологи та педагоги, а також волонтери, працюють і в таборі імені Комарова, що на Херсонщині. Зараз там перебуває 16 родин, 8 з яких з дитячих будинків сімейного типу, а 2 – родини, які постраждали від обстрілу. Задача волонтерів – організувати дозвілля дітей та їхніх батьків. Приехала сюда, чтобы сделать жизнь этих детей веселее, хотя бы на тот период, пока они находятся здесь. Потому что у них сейчас такая ситуация, что им очень тяжело, и они психологически должны адаптироваться. И мы вот помогаем им это сделать. И когда мы видим улыбки на их лицах, самим становится приятнее и проще жить. С этими детками работать намного легче, чем в обычном лагере, ну, лично мне. Я не знаю, почему так. Но как-то, ну, я же говорю, они как-то заряжают. То есть они более отзывчивые, они более добрые, они, им интересно. То есть их не надо заставлять. Сьогодні в таборі День родини, якому присвятили спортивно-розважальний квест. Найбільшою і найдружнішою сім'єю табору по праву можна назвати Віру Росуху та її 6 прийомних дітей. Вже 8 років вони живуть разом, відколи мама взяла їх з будинку дитини, в якому працювала. Про те, що таке родина, вони знають не з чуток. Сім'я – це діти, мама, бабушка. Сім'я – це хорошо. У нас всього 6 і мама, і виходить 7 я. Мама нас навчила, все зробила, як треба. Поддержала. Мама как кот Леопольд всегда говорит, ребята, давайте жить дружно, да? З 30 червня вони перебувають в Геничиську. Не дивлячись на хороший прийом тут, в її голосі чується надія на швидке повернення додому. Ми приїхали 30 июня. Після чого-то? У нас напряжена обстановка в місті. І ми просили навіть, щоб дітей вивезли, поки не розрядиться ситуація к лучшому. А складно було вивезти? Ні, слава Богу, вийшло автобусом, все нормально, тихо, спокійно. Блокпости проїжджали, благополучно все. І дякую людям, які нам допомагають. Всі родини поділилися на 3 команди, в кожної своя унікальна назва. Квест розпочато з хорошим настроєм, адже попереду ряд завдань, виконуючи які, можна отримати підказку і прийти до виграшу. Танці, спорт, мистецтво та багато іншого дітьми в тандемі з дорослими виконуються з легкістю. Команда жовтих задобрює Нептуна танцями. Переможців і переможених тут немає. В квесті, як і в житті, перемагає дружба. Головний виграш – похід до зоопарку. Для декого він став першим в житті. Від кількості нових вражень у дітей захоплювало подих. Підтримувати сили для нових звершень діти та дорослі можуть в їдальні. Адже для родин тут організовано 3-разове харчування. На десерт – морозиво. Проживають всі без винятку в одноповерхових корпусах. Нас опікає фонд Олександра Юрійовича постійно. І чайники всім сім'ям подарили, і печення подарили. Спасибо їм. І конфети, і чашки навіть подарили. Хорошо, і фумігатор, навіть щоб нас комари не кусали. Так ви з дому уїжджали в мінімум, да, всього взяли? Ну, ми взяли речі, як на відпочинок, дитячі речі, мої в сумки. 3 сумки на всіх у нас. Свою любов до батьків діти демонструють піснями, танцями та малюнками, викликаючи цим у дорослих і посмішку, і сльози.